Практично проблеми з постачанням гарячої води були тільки у минулому році, коли були проблеми в цілому з газом, з поставкою газу в Україну. А так, то у нас тільки було відключення тоді, коли проводилися профілактичні роботи на котельнях, ну це всі прекрасно розуміють. Ми йдемо на альтернативні котельні, от ми на Стефаника поставили зараз на відродження, вже запускати будемо котельні на альтернативному виді палива. По програмі Європейського банку буде котельня в районі підшипникового заводу, яка весь цей мікрорайон забезпечить гарячою водою. Тобто це вже частинка потреби в газі відпаде, і то досить серйозно. Я противник того, щоб комунальні підприємства переходили в приватні руки. Приватний бізнесмен, він в першу чергу буде думати про свою кишеню, а не про людей. Можливі варіанти співпраці з комерційними структурами. У нас є проблема сьогодні в зв'язку з тим, що ряд лучан просто не платять за послуги, які надані. На сьогоднішній день це мінімум 23 мільйони гривень. Я буду робити все для того, щоб гаряча вода була, щоб вони були впевнені, дай Бог, щоб в країні був мир і спокій. Насправді, я думаю, що це питання трошечки передчасне. І я би хотів на нього відповісти вже після результатів другого туру. Можливо, мені не доведеться на нього відповідати. Але те, що гарячої води, теплої води немає, протягом майже літа, 3-4 місяців, я вважаю, що це просто неефективна робота ні міського голови, ні керівника комунального підприємства ДКП «Луцтеплова», ні голови обласної державної адміністрації. Максимум – це тиждень часу для профілактики котельні, що може не бути води. А решту просто це нереально. Такого бути не може. 2015-2016 рік, місто обласного значення, 200 тисяч людей живе. Просто цим питанням ніхто не займався. Займається ним під вибори. Насправді, отримати достовірну інформацію можна тільки через актив підприємства «Луцтепло», які пояснюють, які говорять і про затримку зарплат, от, які говорять про шалені борги, які невідомо звідки де взялися. Тобто ми ж не можемо мати і не маємо доступу до цієї інформації достовірної, ні до паперів, ні до документів. І тому робити якісь висновки і казати, що треба зробити, я не знаю, не можу. І це буде неправда, якщо я скажу, що я знаю, як вирішити. Всі підприємства загнані в борги. Всі. Жодне підприємство не працює беззбитково, я вже не говорю про прибутки. Я знаю, як з цим розібратися, я знаю, як воно має працювати. Я переконаний, що максимально це на 17-й рік ці всі підприємства будуть беззбитковими і прибутковими. От що я хочу сказати. Але ще через 2 роки вже я би ніколи в житті не пішов би, тому що вже ще через 2 роки вже збирати там не буде що.